Вітаю, друзі. Мене звати Марія Растворова. Я вчитель географії Новопечерської школи. Географія, де б не був би я, допоможе мені зорієнтуватися. Яка країна, і де вона, в яке море морська. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення курсу географії 11 класу. Та сьогодні в нас надзвичайно цікава тема: це політична географія та геополітика. Протягом уроку сьогодні ми з вами дізнаємось, що це такі за науки, політична географія та геополітика, що таке національна ідея. Та познайомимось із надзвичайно цікавими людьми. Поїхали. Але для початку. Пропоную вам пригадати ваші попередні знання. Перше, що означає поняття географічний простір. Друге, як ви розумієте термін політика? І третє, як ви думаєте, які переваги та загрози має геополітичне положення України? Подумайте і рухаємося далі. І також надам правильні відповіді на питання до самоперевірки в попередньому уроці. Правильна відповідь на питання 1 варіант В. Правильна відповідь на друге питання варіант Б. І так само правильна відповідь на третє питання варіант Б. Сподіваюся, у всіх співпало. І розпочинаємо наш урок. І на початку хочу вам представити цього харизматичного чоловіка, якого звуть Фрідріх Рацель. Фрідріх Рацель вважається засновником політичної географії, і саме він запропонував наступне визначення політичної географії. Політична географія це наука про просторову організацію держав і міждержавних об'єднань, розміщення та взаємовідношення політичних сил, територіальні форми політичних процесів і явищ. Це визначення Фрідрих Рацель сформулював аж наприкінці 19 століття, втім, воно є актуальним і дотепер. А тепер пропоную дізнатися, які ж науки об'єднує в собі та з якими науками поєднана політична географія. Політична географія тісно взаємопов'язана із політичною регіоналістикою. Геополітикою, політичним країнознавством, яке досліджує політичні особливості різних країн світу, також військовою або стратегічною географією та електоральною географією, яка визначає, зокрема, вплив географічних чинників на політичні вподобання людей. А тепер давайте дізнаємося про географічні складники політичної географії. До географічних складників політичної географії в першу чергу належить географічний простір. Географічний простір це складний земний планетарний простір, який розташований на конкретній території, і розвивається в часі та охоплює всі сфери географічної оболонки, тобто літосферу, гідросферу, атмосферу та біосферу, і, звичайно, соціосферу. Також ще однією складовою політичної географії з географічної точки зору є територія. Що таке територія? Серед територій виділяють три категорії: це. Державна територія, яка належить певній державі. Другий вид території, який виділяється в політичній географії, це територія з міжнародним режимом. І третій вид території це територія зі змішаним режимом. Будь ласка, прочитайте більше про ці види території у вашому підручнику. І також ще однією складовою політичної географії є географічна Місце. Що таке географічне місце? Географічне місце це будь-який географічний об'єкт із офіційно визначеними межами. Зокрема, це може бути країна, регіон, частина країни чи населений пункт, місцевість та інше. Рухаємося далі і тепер пропоную дізнатися більше про політичні складові політичної географії. На для початку сюди можна віднести політичні інститути. Що таке політичні інститути? Політичні інститути є способом організації політичного життя суспільства, що втілює ті або інші політичні норми, які обумовлені конкретно історичною ситуацією чи вимогами політичного життя. І політичними інститутами з точки зору політичної географії, зокрема, можуть бути політичні партії, органи. Суспільного громадського самоврядування та органи влади. І також ще однією складовою політичної географії. Є політичні відносини. І що політичні відносини виникають внаслідок взаємодії суб'єктів і учасників політичного процесу з приводу завоювання, установлення, застосування політичної влади. Характер цих відносин залежить переважно від політичного режиму чи норм законодавства на певній території чи в певній державі. Так, зокрема, в Державі із тоталітарним режимом ці відносини чітко залежать від вертикалі влади. А в демократичній країні навпаки можуть мати вигляд співпраці, суперництва, компромісів, діалогу тощо. Тепер пропоную дізнатися, яка ж. Політична сила і в яких випадках може бути застосована. Зокрема, в політичних відносинах виділяють застосування жорсткої сили, яка може мати вигляд хабарів великих державних кредитів чи застосування військової сили. Прикладом застосування м'якої сили може бути дипломатія, підкуп чи діалог. І також застосовують іноді розумну або смарт-силу, що передбачає поєднання методів жорсткої та м'якої сили. Отже, це може бути одночасно дипломатичний діалог та військове втручання. Так, дипломатія це дійсно надзвичайно непроста наука. Так само, як і політична географія, а ми з вами рухаємося далі та дізнаємося про об'єкт політичної географії. Об'єктом політичної географії є територіально-політичні системи. Це територіальні поєднання взаємопов'язаних компонентів суспільно-політичного життя країни, наприклад, політико-територіального устрою, політичних сил, організацій, інститутів, а також електоральної поведінки. тобто Поведінки на виборах та вибору, який здійснюють люди, або політичних симпатій населення, яка відображається зазвичай у результатах місцевих або парламентських виборів. І територіально-політичні системи досліджують на двох якісних рівнях: це національний рівень, це ті територіально-політичні системи, які формуються в. Адміністративних і правових межах певної держави, і також виділяють територіально-політичні системи на наддержавному рівні. Це ті територіально-політичні системи, що формуються на мезо- та макрорівнях, і їх межі залежать від динаміки змін балансу геополітичних сил на глобальному рівні. А тепер пропоную познайомитись ще з однією цікавою людиною геополітика. Це напрям політичної науки, що досліджує теоретичні та практичні проблеми світової політики, закономірності та основні тенденції розвитку та функціонування міжнародного життя. Я думаю, всі ви чули таке поняття як геополітика. Та, звичайно, знаєте про що ця наука та для чого вона потрібна. І тепер дізнаємося з вами більше, що досліджує сучасна геополітика. Важливо сказати, що сучасна геополітика, по-перше, вивчає вплив географічних складових держави на її геополітичне положення. До географічних складових держави може, зокрема, належати та площа, яку вона займає чисельність населення, яка проживає в цій державі, його традиції тощо. Також наступним предметом, що досліджує сучасна геополітика, є чинники, що мають стратегічне значення для безпеки держави. Наприклад, це можуть бути надсучасні технології, пов'язані із зброєю чи біологічною зброєю, чи це можуть бути навпаки засоби захисту для населення. Ще одним предметом вивчення. Геополітики є особливості та результати інтенсивного протистояння в інформаційному просторі. Адже ви знаєте, що зараз основною цінністю та товаром в світі є інформація. І відповідно наразі певні збройні конфлікти також містять в собі інформаційну складову. І тому дуже важливо проводити так звану інформаційну гігієну та уважно стежити за тим, яку інформацію ви отримуєте та наскільки правдивою вона є. І наприкінці уроку я вам пораджу дізнатися більше про такі поняття, як гібридна війна, інформаційний фейк та медіаграмотність. А чи вважаєте себе медіаграмотними ви? Рухаємося далі, і давайте тепер дізнаємося, щось включає в себе аналіз геополітики держави. Першу чергу це передбачає аналіз зовнішньої політики, тобто це формулювання стратегічних напрямків оптимальної зовнішньої політики держави, розробка тактичних прийомів проведення політики, спрямованої на забезпечення національної безпеки та задоволення геополітичних інтересів держави, пояснюючи поняття зовнішньої політики. Простими словами, це те, яких, які країни держава вважає своїми військовими чи політичними союзниками і партнерами, а які країни навпаки можуть становити загрозу для неї. Також, Аналіз геополітики держави включає в себе вивчення внутрішньої політики, це вироблення стратегічних засад, ефективної регіональної політики, дослідження просторових аспектів взаємодії політичних партій і рухів, етнічних релігійних спільнот тощо. Тобто внутрішня політика передбачає стабілізацію життя в середині саме держави і передбачає забезпечення мирного співіснування всіх частин суспільства, яке проживає на території цієї країни. І також, окрім зовнішньої та внутрішньої політики, аналіз геополітики держави включає також в себе геостратегію. Геостратегія це напрям геополітики, що розробляє довгострокові стратегічні цілі, напрями та принципи зовнішньої політики держави у світовому просторі. Тобто, це може бути як розширення зони її впливу, так і збереження наявного. А тепер пропоную з вами дізнатися, яким є світ саме зараз, і яким він був раніше. В 20 столітті, після закінчення Другої світової війни умовно в світі було два центри геополітичного впливу: це Сполучені Штати Америки, які на даному малюнку представлені дядією Семом, і також це був Радянський Союз, який на даному слайді представлений жінкою з одного з плакатів. Протистояння між Радянським Союзом та Сполученими Штатами Америки розпочалося із розподілу Німеччини на дві частини західну та східну, та продовжилось так званою холодною війною. Апогеєм Холодної війни стала відома вам з уроків історії Карибська криза. В 1962 році Радянська держава розмістила комплекс балістичних ракет на острові Куба, що знаходиться в Карибському морі прямо біля самих Сполучених Штатів Америки. Справа в тому, що Республіка Куба була політичним та економічним союзником Радянського Союзу, і Кубу очолював. Надзвичайно харизматичний лідер Фідель Кастро. Розміщення балістичних ракет прямо біля кордонів Сполучених Штатів, звичайно, спричинило величезний міжнародний скандал. І в той момент світ висів на Волосинці перед Третьою світовою війною. Лідери двох найбільш впливових держав світу вже майже тримали свою руку на ядерній кнопці. І лише дипломатія та розмова між ними Врятувала світ від Третьої світової війни. До речі, нагадаю тут слова такого фізика, як Альберт Інштейн. Він, будучи розробником атомної бомби за часів Другої світової війни для Сполучених Штатів Америки, зокрема сказав. Чесно кажучи, я не знаю, якою буде зброя в Третій світовій війні, але в Четвертій світовій війні це точно будуть камені та палиці. Отже, він застерігав світ від початку збройного конфлікту. Втім, незважаючи на тривалу холодну війну і незважаючи на уроки, які подарувала Карибська криза, в 80-ті роки минулого ХХ століття, світ все ще був розділений на два табори радянський та американський. І, наприклад, до країн американського табору входили країни-члени НАТО, це, зокрема, США, Канада та країни Західної Європи. Та Австралія і країни Південної Америки в той час, як до радянського табору входили держави Варшавського договору, та входили певні африканські країни. Такий біполярний світ. Утримувався до 1991 року, коли в зв'язку з розпадом Радянського Союзу Холодна війна припинилася, яким же є світ тепер. В сучасних умовах можна виділити сім основних центрів сили. Це Економічно розвинуті країни, які також переважно мають ядерну зброю та потужні військові бази та особовий склад, до цих основних геополітичних полюсів сили належать Сполучені Штати Америки, Росія, Євросоюз, Китай, Ісламський світ. Японія та Індія також зростає роль великої групи країн, які є переважно членами Великої Двадцятки, і також не можна оминути увагою своєрідні локальні центри сили. Які виникають та подекуди носять загрозливий характер. Прикладами таких локальних полюсів сили можна назвати, наприклад, піратів в Аденській Затоці чи терористичні угрупування в Афганістані чи Іраці. А тепер пропоную дізнатися більше про поняття національний інтерес та геополітичний інтерес. І так, національний інтерес це цілі та завдання зовнішньої політики держави. Пояснити національний інтерес як поняття можна через поєднання трьох таких складових. Першою складовою є матеріальний добробут всіх верст населення, другою складовою є воєнно-політичний суверенітет. Протягом тривалого періоду. І ще однією складовою є задоволення та розвиток культурних потреб основної національної спільноти та захист культури національних меншин. І тепер пропоную дізнатися, що означає поняття геополітичний інтерес. Геополітичний інтерес є однією зі складових національного інтересу, і головним інтересом будь-якої держави є спроможність бути гравцем, який активно діє у визначеному геополітичному просторі та здатний захищати власні національні та державні інтереси. Сподіваюся, ця цікава тема вам зрозуміла. А тепер. Переходимо до питань для самоперевірки. Нагадаю, що сьогодні ми з вами дізналися про такі науки, як політична географія та геополітика, їх складові поняття національний та геополітичний інтерес та концепції біполярного та багатополярного світу. А тепер пропоную відповісти на такі питання: хто є засновником геополітики? Який засіб впливу поєднує військовий примус і всі форми Демократії. Оберіть приклад локального осередку впливу. Відповіли молодці. Правильні відповіді я надам на початку наступного уроку. А тепер переходимо до домашнього завдання. Будь ласка, на контурну карту наносіть основні нові та локальні полюси сили. Також, будь ласка, прочитайте параграф про політичну географію та геополітику. А також проведіть власний пошук і дізнайтеся більше про такі терміни, як гібридна війна, медіаграмотність та інформаційний фейк. Дякую за увагу. До зустрічі!